Вітаю! Це новина Рвіклі. Перед мікрофоном Ігор Яворський. У випуску. 10-та річниця Майдану. Європарламент ухвалюватиме рішення не консенсусом, а кваліфікованою більшістю. Хто такі організатори протестів польських перевізників? В ЄС додалося нових орбанів. Хабарники в українській владі надають перевагу криптовалюті. Чи варто відправляти на фронт тих, хто тікає від військкоматів? Про це і не тільки далі. 21 листопада в Україні відзначили День Гідності та Свободи. В цей день у 2004 і 2013 роках відбулися дві історичні події – початок Помаранчевої та Революції Гідності. 19 років тому українці вийшли на вулиці та майдани міст, щоб відстояти право на демократичні вибори. А через 10 років згуртувались для захисту європейського курсу держави та опору намаганням запровадити в країні диктатуру. Нині право країни на свободу зі зброєю в руках боронять сотні тисяч українців. Першими своє життя в боротьбі за вільне майбутнє віддали активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Зижневський. Вони загинули від снайперських куль 22 січня 2014 року. Сергій найбільше цінував рядки з Кобзаря Тараса Шевченка. Вони актуальні і дотепер. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. З нагоди Дня Гідності та Свободи в Україні цього тижня побувала низка європейських та американських високопосадовців. Зокрема, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив у Києві про новий пакет військової допомоги Україні. Вартість пакета оцінюється в 1,3 мільярда євро. До нього ввійшли 4 зенітно-ракетні комплекси «Аріс-Ті», 155-мм артснаряди, а також протитанкові міни. Крім цього, в четвер Німеччина передала Україні бойові машини піхоти, снаряди, танкові тягачі та криптофони. А посол ФРН Мартін Єгер повідомив, що взимку в Україні розгорнуть ще одну систему «Петріот» з Німеччини. Глава Пентагону Ллойд Остін під час візиту до столиці обговорив забезпечення українського війська на зимовий період та анонсував новий пакет допомоги вартістю 100 мільйонів доларів, який передбачає виділення озброєнь із запасів американської армії. В Києві побував і президент Європейської ради Шарль Мішель. Він пообіцяв зробити все належне, щоб Україна та Молдова до кінця року отримали рішення про початок переговорів щодо вступу в ЄС. Одним з ключових рішень європейської дипломатії, що матиме безпосередній вплив на підтримку України, цього тижня стала резолюція Європарламенту ухвалювати рішення ЄС не консенсусом, а кваліфікованою більшістю. У тексті документа наголошується, що нині Євросоюз постав перед безпрецедентними викликами та кризами, такими, зокрема, як загарбницька війна Росії проти України. Один з авторів резолюції, член політичної групи «Оновлення Європи», депутат Гі Верховстад, пояснив, що саме слід розуміти під терміном «кваліфікована більшість». Мається на увазі, що рішення тепер ухвалюватимуть 2/3 голосів від загальної кількості країн-членів, які представляють не менше 50% населення Євросоюзу. Якщо простіше, то тепер окрема країна, як, наприклад, Угорщина, не зможе одноосібно ветувати рішення Європарламенту. Саме це днями угорський прем'єр Орбан погрожував зробити в листі, адресованому голові Євроради Шарлю Мішелю. Зокрема, йшлося про блокування фінансування України та початку переговорів про вступ України до ЄС в разі, якщо лідери Євросоюзу на грудневому саміті не переглянуть стратегію підтримки Києва, пише видання «Політико». На жаль, кількість орбанів у Європі продовжує зростати. Так, проміжні результати парламентських виборів в Нідерландах свідчать про лідерство ультраправої партії «Свободи» на чолі з Гертом Вілдерсом. Він, зокрема, вимагає припинити передачу зброї Україні. Орбан вже поспішив привітати того з перемогою. За інформацією агенції Reuters і видання «Guardian», Вілдерс виступає за зменшення імміграції, скорочення виплат до бюджету Євросоюзу і налаштований блокувати вступ до ЄС будь-яких нових членів, в тому числі України. Польські перевізники продовжують блокувати кордон з Україною. Як стало відомо в четвер, на польському боці кордону помер український водій.
Це сталося на стоянці неподалік пункту пропуску Корчова-Краківець. Це вже другий випадок смерті. Спочатку протестів розповів віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін. Стрес, який вони отримують через цей страйк, через те, що вимушені жити в кабінах на кордоні і не маючи чіткої інформації, коли вони зможуть попасти додому, хоча б Україну, він також додає негативу, який, скоріш за все, причинив певні ситуації. Ну, там будуть розбиратися вже медики і правоохоронні органи. Посольство України в Польщі звернулось до тамтешнього МЗС з офіційною нотою, вимагаючи розблокувати рух вантажних транспортних засобів. Між тим, у Державній прикордонній службі України інформацію про загибель водія не підтверджують. За словами речника ДПСУ Андрія Демченка, прикордонникам наразі про це невідомо. Я не можу підтвердити цієї інформації, адже якщо говорити про нашу взаємодію з польськими прикордонниками, ми не отримували підтвердження тому, що таке відбулося. Але звісно, що ті умови, в яких перебувають водії, вже довгий час перебуваючи в чергах і розуміючи, що ця акція буде ще більш тривалою, ніж той проміжок, який вже відбувся, це не додає ні здоров'ю, в першу чергу водіям, які знаходяться в транспортних засобах і очікують на можливість перетину кордону. Зараз польські перевізники блокують 4 пункти пропуску. Акція почалась 6 листопада. За останніми даними Держприкордонслужби, нині на кордоні з Польщею стоять 3700 вантажівок. Як повідомило Федерації роботодавців України, через страйк економіці держави вже завдано збитків на понад 400 мільйонів євро. Прикметно, що блокування українських фур організував лідер ультраправої польської партії «Рух народовий» Рафаель Меклер. Його партія, повідомляє видання «Цензор.нет», входить до коаліції Євроскептичного союзу «Конфедерація». Політсила Меклера до 2022-го виступала за співробітництво з Росією, відкидала загрозу з боку Путіна та активно протидіяла зближенню Польщі зі Сполученими Штатами Америки і Німеччиною. Янош Корвін-Мікке, лідер конфедерації, куди входить партія Меклера, назвав терористичні квазіутворення ДНР і ЛНР незалежними державами і визнав російським окупований Крим. Як повідомляли раніше, страйкарі в Польщі добре усвідомлюють, що їхні вимоги виконати неможливо. Це публічно визнала і Єврокомісія. Йдеться, зокрема, про скасування транспортного безвізу для України. Між тим, 23 листопада до блокади перевізників на кордоні з Україною доєдналися польські фермери. Вони планують страйкувати до 3 січня, хоча спочатку мали намір блокувати перетин кордону до суботи. Всі перемовини наразі безрезультатні. Уряд готує евакуацію українських водіїв, що застрягли в чергах, і звернувся до керівництва Польщі та ЄС з петицією якнайшвидше розблокувати кордон. До подій в Україні. На початку тижня від виконання обов'язків відсторонили голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника Віктора Жору. Обох звільнив Кабмін. За даними антикорупційних бюро і прокуратури, у складі злочинної групи подільники заволоділи 62 мільйонами державних гривень. Оборудки прокручували на закупівлях програмного забезпечення. У колишнього керівника Держспецзв'язку виявили 1,5 мільйона доларів у криптовалюті, 72 тисячі зелених і 82 тисячі євро готівкою. Екс-голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя Вищий антикорупційний суд взяв під варту на 2 місяці з можливістю внесення 25 мільйонів гривень застав. 2 місяці під вартою перебуватиме й нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко. Його підозрюють у спробі підкупу службової особи. Ця особа – Мустафа Найєм, голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури. Зокрема, нардеп пропонував посадовцю хабар у криптовалюті, натомість волів отримати гроші з фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ на ремонт Державного біотехнологічного університету в Харкові, де працював ректором. На суді Одарченко заявив, що спілкувався з Найємом на різні теми і хабар не пропонував. Найєм нібито сам попросив його навчити користуватися криптогаманцем. Одарченко може вийти під заставу в 15 мільйонів гривень. У своєму телеграм-каналі начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев написав, цитую, «Свого часу Одарченко, який зараз є членом парламентського комітету з питань антикорупційної політики, представляв Харків від Салтівського району, де ми з ним конкурували у 170-му окрузі. В серпні 2023 року в розмові з Найємом Одарченко розповідав, що не вірить, що Харків вистоїть і треба домовлятися з РФ.
На жаль, ця тварина швидко назбирає собі на відкуп. Маю надію, що за ці всі висловлювання він сяде надовго. Кінець цитати. В «Слузі народу» членство нардепа Одарченка призупинив. На фронт не варто відправляти тих, хто тікає від військкоматів. Таку точку зору в інтерв'ю TSN.ua висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Підходять представники ТЦК до людини на вулиці і вручають повістку. Ця людина намагається втекти або чинить спротив. Який сенс його вже мобілізувати? Просто психологічно, що ви робите? Ви що, самі не розумієте, що вам треба зробити план, галочку поставити, окей. А кого ви відправляєте в зону бойових дій? До фактично ваших же побратимів? Того, хто не хоче воювати, хто може стати зрадником? Підставляти цілий підрозділ, який може здати геолокацію, прийти на бік ворога, чи взагалі в сплячий бліндаж кинути гранату? Просто питання виникає. Треба ось замислюватись над цим. Нині в Україні чимало тих, хто, ухиляючись від призову, намагається втекти за кордон або купує фіктивні довідки про непридатність до військової служби. На ухилянтах добряче гріють руки хабарники в тих такі ТЦК і військово-лікарських комісіях. Непоодинокі й інші випадки, коли людей ловлять на вулицях і соломіць везуть до військкоматів. Останній цього тижня трапився у Львові. Там пізно ввечері п'ятеро чоловіків у військовій формі силоміць запхали в автомобіль перехожого. На інцидент відреагували у Львівському обласному ТЦК та СП, призначивши перевірку щодо причетності їхніх службовців до інциденту. Збройні сили України вдарили по окупантах, що святкували День ракетних військ і артилерії. Його на Московії відзначають 19 листопада. Сталося це в районі села Кумачове на Донеччині. У вівторок, 21 листопада, російські ЗМІ повідомили про загибель акторки Поліни Меньших, яка того дня виступала перед рашистами. Як розповів командир підрозділу аеророзвідників «Птахи Мадяра» 59-ї бригади Роберт Бровді, це була відплата за атаку по особовому складу 128-ї бригади. За його словами, в результаті удару ліквідовані 25 російських військових, понад 100 поранені. Українські захисники отримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра та ведуть бої південніше Бахмута. Московити лізуть на Куп'янському напрямку та не полишають спроб оточити Авдіївку. Про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці 24 листопада доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в райони Синьківки, де підрозділи Сил оборони України відбили 3 атаки противника. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії біля Кліщівки та Андріївки Донецької області. Тут наші захисники відбили 11 атак противника. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1100 окупантів, 30 танків, 32 бойові броньовані машини, 31 артилерійську систему, 2 РСЗВ, 4 засоби протиповітряної оборони, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 32 автомобілі та 1 спеціальної техніки. І насамкінець про наступне. Служба безпеки України ліквідувала зрадника з Харківщини, який втік на Росію. Це Олександр Слісаренко, заступник голови Рашистської окупаційної адміністрації Харківської області. Він злетів у повітря разом із автомобілем у Бєлгороді. Перш ніж потрапити до пекла, 2014-го був активним учасником харківського антимайдану. Далі протягом 21-22 років воював за самопроголошену ЛНР. Торік влітку став заступником керівника окупаційної адміністрації Харківської області з внутрішньої політики, причетний до звірств московитів на окупованій території, повідомляють в СБУ. Контррозвідка оголосила Слісаренку підозру в державній зраді, на суд він не з'явився, тож судді прийшли до нього. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі
рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Максим Брюханов, Юрій Колєснік, Олексій Болховітін, Сергій Бало, Юрій Оченаш, Сергій Коваленко, Євген Корсун. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!